Ми були з самого початку. Звичайно, що там саме зайшли, здається, якщо я не помиляюсь, 3 березня. Але, вибачте, вже 24-го ми слідкували, що де відбувається. І всі ці друзі-орки, вони вже того ж дня були біля Нової Каховки, почали там чіпляти свій прапор 24-го вже в обід. І до нас заявилися, почалися там бої, ми чули, що відбувається біля Антонівки. Тобто, я не знаю, як офіційно сказати, що ми там з певного числа були в окупації чи ні, але фактично, ну, я вже на виїзді сказав нашому бійцю, що з 24-го числа це був перший захід сонця, який ми побачили на вільній, неокупованій Україні. А ми були в самому Херсоні, ми були, ну, жили в спальному районі. В мене була трохи краща ситуація. Я працював, допомагав закордонним засобам масової інформації зв'язуватися з нашими людьми, організовував інтерв'ю, перекладав під час зум-зв'язку, там, ну, інших, хто WhatsApp, хто чим, перекладав зустрічі, допомагав, наприклад, щоб наш мер розповідав на міжнародну пресу, що робиться у Херсоні. Ну, в принципі, я в цьому бачив свій громадянський обов'язок, що в україномовному, в російськомовному просторі і без мене там багато було інформації, багато людей працювали. А я саме сконцентрувався на тому, що, щоб англомовне суспільство знало, що у нас тут робиться, бо, як з'ясувалося, на той момент, коли всі повиїжджали або хтось перестав працювати, саме тих, хто розмовляє англійською і може допомогти нашим закордонним колегам-журналістам дізнатися про Херсон, а була нестача таких людей, і тому до мене там пару разів звернулися, і я вирішив саме в цьому плані і включитися. Ось, звичайно, що мені було легше, по-перше, мого прізвища не було в тих матеріалах, по-друге, орки явно не відслідковують англомовний простір, і тому в мене оце подвійний захист, перший те, що не було мого прізвища, а коли я включався і розповідав англійською мовою, я вже не пам'ятаю, скільки різних телеканалів я включався, там Ізраїль, і BBC, то я тоді, ну, говорив під псевдонімом. Тобто в мене перше псевдонім, друге мого прізвища нема, це, ну, в плані, коли я допомагав комусь. Ну і третє, що все це в англомовному просторі, тому я сподівався, що орки мене не відслідкують в цьому плані. От, а в україномовному я не працював, тому що це вже стало небезпечно, і плюс, ну, мій голос достатньо легко впізнати, якщо хтось там дивився один місцевий телеканал і, ну, коротше кажучи, таким чином я вирішив підпільно партизанськи допомагати не забувати про Херсон. Ми почали відслідковувати, чи ідуть саме адресно за мною, як за списком. І, в принципі, за багатьма ознаками ми виявили, що вони перевіряли мене не прицільно, а просто я був в одному дуже старому списку. І друге, коли вони відвідували мене, тобто мою квартиру, і стукали мені у двері, вони стукали до мене не як до журналіста, скажімо так. Співставивши там, ну, багато інформації, плюс прослідкувавши, як ситуація розвивається, ми зрозуміли, що, в принципі, переїжджати з цієї квартири ми не будемо. Просто я в усіх своїх електронних пристроях робочих позмінював все, що тільки можна, із розрахунку, що все відкриють, все натиснуть, усюди зайдуть. І я зробив так, щоб вони не могли, ну, скажімо так, вони зайшли б там і в Google аккаунт, там і все на світі, але вони зайшли не у той, який мій насправді. Тобто, ну, таким чином я підготувався, якщо прийдуть як
до журналіста. Ну і по-друге, ми вирішили, якщо прийдуть іще раз, ну, як для людини іншої якості, то в цій іншій якості я і буду виступати. Ось таким чином. Ну, але, на щастя, в них якогось там системного підходу не було. Це в них був разове відвідування іншої людини, яка там поруч жила, знову по якимось там старим спискам. Коротше кажучи, мені допомогло те, що офіційно я не був журналістом саме від якогось видання десь останні 2 роки. Тобто не було такого, щоб я ходив і представлявся якимось певним телеканалом. Тобто я допомагав то одним, то іншим. Тобто фрілансер, скажімо так, фіксер іноді. Але такого, щоб я всюди останній час світився як там представник якогось засобу масової інформації, цього не було. Ну це, мабуть, зіграло в плюс, тому що вони орієнтувались по якимось там старих списках, і в нові я вже не потрапив. Насправді, ну, достеменно ми не знаємо. Може, просто пощастило. Я просто не знаю. Може, насправді я і був в списках, але просто хлопці на блокпостах не дуже перевіряли, тому що, ну, ми виглядали просто як звичайні люди. Можливо, хтось полінувався там заглянути, а можливо, я там був. І от чесно не знаю, чи пощастило, чи що. Але, ну, головне, що є результат, що всі вибрались живі-здорові, що ніхто не на підвалі, і ми на підконтрольній території. Завжди, перш ніж скаржитись взагалі на щось, я взагалі згадую про Маріуполь. Після Маріуполя ми, херсонців, в яких була і вода, і світло, і деякий час зв'язок, і телефонний зв'язок, і, в принципі, навіть у нас опалення було до останнього. Це все завдяки нашому меру, який не втік, а залишився на тій посаді, на яку його обрали херсонці. До того я до нього ставився так нейтрально, думав, ну, подивимося, що то за людина. А тут він себе проявив ось таким чином і заслужив повагу херсонців. І от порівнюючи наші умови побутові, звичайно, там менше стало продуктів, але вони є. Все подорожчало, але все одно, ну, з голоду ніхто не помер. Ми на початку там закупалися з перепугу за завищеними цінами там, і мішками, і картоплю, і борошно, і все на світі. Потім воно трохи вирівнялось. Так, звичайно, що всі продукти з Криму в більшості було. Маю на увазі не картопля, морква, а все таке, що в магазинах продається. І тому сказати, що ми там дуже фізично бідували, ні. Але я це кажу лише про сам Херсон. Бо те, що робилося в навколишніх селах, вони страждали набагато більше, ніж ми. Тобто трошки далі від Херсона Чорнобаївка, і там вже жах, там вже все розбомблене, там вже нема ні світла, нічого, ніяких комунікацій, людей менше, орків більше, вони з ними частіше стикаються, що там робиться. Антонівка теж спочатку дуже сильно постраждала. Навколишні села Білозерка, ті, що далі. От ви розумієте, навіть видно було, що коли люди приїжджають до Херсона, які вони втомлені, сірі, виснажені. Тобто ми, як місто, ми не показник. Найстрашніше, воно все з'явиться, коли цю територію звільнять і почнеться розслідування, що робилося в навколишніх селах. В Херсоні, звичайно, теж повилазять різні злочини, пограбування і так далі, але села – це найстрашніше. І тому ми, ну, не стільки хочемо, щоб сам Херсон звільнили, ми хочемо, щоб звільнили Херсонську область саме. Бо нашим людям, нашим селянам, вони їм найтяжче. І вони, до речі, часто тікали саме у Херсон, аби в Херсоні нормально десь пожити, поїсти, побути зі світлом, з водою там, і так далі. Тому я не буду зараз, в мене язик не повернеться, розповідати, як мені тяжко було в самому Херсоні, в місті, в спальному районі. Тому ні. Звичайно, лише морально тяжко, тому що, ну, вибачте, коли зранку там ввечері або вночі ти чуєш, як
стрільба з автоматів з чогось більш важкого, ніби кулемет якийсь або з БМП щось таке великокаліберне. Зранку люди знімають криваві сліди по асфальту, десь рука з кров'ю, вже когось там застрілили. Застрелили. А коли вони їздять, нормально, все ніби так подивися навколо, все нормально. Не єдине, що як 90-ті. Ліки з машин, їжа з машин. Але тут вони під'їжджають, стають двома мобільними блокпостами і давай всіх підряд перевіряти. І там і жартують, у жінки перевіряють машини, а потім давай знімай сережки. Ха-ха-ха, це в них такий гумор, такий жарт. Ну і плюс, вибачте, оце відчуття, коли до тебе стукають, а ти знаєш, що ти нічим не захистиш свою родину і себе, і це найгірше відчуття. От і мені здається, що людина, в якої в руках зброя, відчуває себе трошки краще, ніж та, яка сидить вдома, до неї стукають там 6 автоматників, і вона знає, що вона нічого абсолютно не може. Ну таке, то я би сказав, що в нас більш моральні були якісь там проблеми, ніж справжні фізичні. Ну і звичайно, що навколишні села, це задля них треба звільнити Херсонщину. Немає зв'язку в них, немає інтернету, вони навіть не можуть нікому нічого доповісти, що відбувається, і люди, коли щось сталося, не можуть навіть набрати швидку допомогу, вони біжать до якогось охоронця десь на якомусь підприємстві, бо там є стаціонарний телефон. Тобто це абсолютно цивілізаційна і гуманітарна катастрофа саме у селах Херсонської області. Ну що, от те, що я зараз кажу, це моя особиста думка і мої міркування. Бо для того, щоб знати це точно, це треба розслідування. І я думаю, що це розслідування буде, що СБУ і прокуратура там дуже ретельно перевірять там усі його зв'язки і дії і так далі, тому подібне. Що я думаю особисто? Я особисто думаю, що він не колаборант. Я особисто думаю, що він дійсно залишається на своєму місці як мер і дійсно виконує свою роботу за однієї простої причини. Якщо його не буде, то інфраструктура Херсона, вона просто полетить шкереберть, а це додаткові проблеми, які оркам не потрібні. Тобто їх влаштовує те, що хтось займається господарством і інфраструктурою міста, і вони на це не відволікаються, в них немає цього головного болю. Або якщо проаналізувати, як висловлюється Колихаєв в інтерв'ю, він, звичайно, їх не обзиває, але він чітко дає зрозуміти, що в нього проукраїнська позиція, і, в принципі, якби це була якась інша людина, вже давно би вона пішла на підвал, і з нею би велися розмови щодо того, що таке «русський мір» і як треба і кого любити. Але мені здається, що саме те, що він займається інфраструктурою міста, і є його, скажімо, такою безпековою гарантією, що його не чіпають. Друге, оскільки він публічно абсолютно залишається мером і публічно абсолютно ставить запитання до української влади, що робити, яким чином діяти, щоб не стати колаборантом, я думаю, що в нього це чітка позиція, він знає, що потім буде розслідування. Я думаю, він дуже ретельно ставиться до своїх дій, і я думаю, що він не збирається займатися колаборантством, потім тікати і так далі, а от саме така в нього позиція, що мені здається, що він готовий до розслідування після перемоги, що він ось впевнений в своїх силах, в своїй позиції. І ось в мене враження, що він не колаборант, і він навіть сам жартував з того, Колихаєв каже, мене постійно журналісти питають таку річ, чому вас досі не викрали? І він каже, я не знаю, що на це відповідати. Ми дуже давно слідкували за ситуацією,
Ми слідкували за ситуацією, коли була ще перша дорога просто від Херсона до Миколаєва. Потім, коли була друга дорога через Снігурівку. Потім, коли була третя дорога, там трошки північно-східніше через район Нововоронцовка, там ближче до Кривого Рогу. Але, наскільки ми бачили, там ситуації були дуже небезпечні, і наскільки ми відслідковували, там особлива така в нас була увага до тієї деталі, чи є списки на блокпостах. І постійно ми чули і про те, що там немає ніяких гарантій безпеки, тобто, наприклад, ми відслідковуємо, що усі проїхали, пишуть там одна, друга, третя людина проїхали, як проїхали, пишуть, що з небезпеками, пишуть, що там були міни, а потім через кілька днів дізнаємось, там хтось підірвався, потім дізнаємось, що хтось потрапив під артобстріл, потім дізнаємось, що когось розстріляли. Тобто ми розуміємо, що інформація про тих, хто виїхав, нормальна, вона подається майже онлайн, майже реал-тайм. А інформація про тих, хто не доїхав, вона або не подається, бо їм вже вони нічого не розкажуть, або подається із величезною затримкою. І за усіма цими ознаками ми розуміли, що ризиків їхати більше, ніж залишатися. І лише ось останні дні, коли ми побачили, що оця дорога через Василівку на Запоріжжя працює, як вона працює, і що там не треба ночувати в селі по тижню, і що там не стоїть 3000 машин. І найголовніше, ми прочитали, що, можливо, ця дорога, не знаю, вона підпорядковується якимось іншим підрозділом, але ми почули, що там трошки легше зі списками. І ось на це ми зробили ставку і ось таким чином виїхали. Тобто довго слідкували, довго аналізували. От. Плюс виникла потреба, бо дитині треба здавати екзамени, 11 років навчання, іншим дітям треба вчитися десь. І ми побачили, що західне озброєння поступає в такій кількості, щоб Україна не програла, але щоб і не виграла. І ми розуміємо, що в вересні ніхто ще нічого не звільнить, і треба готуватися до довгої війни, і треба готуватися до навчання вже не в Херсоні, а на підконтрольній території. Всі ці фактори склалися, ми вирішили поїхати. Ми поїхали якомога раніше. Ось, і в принципі на території до сірої зони все було нормально. Тобто це окупована територія, в принципі орки там відслідковують лише рух між селами, вони знають, що це їхня територія, от, і вони вже так із розряду, ми, наприклад, десь там трохи заблукали, заїхали в село, а потім виїжджаємо з села, і вони одразу пропускають, махають рукою, проїжджайте. Тобто вони думають, що це місцеві, і не особливо там напружуються. Плюс спека, вони не дуже хочуть там стояти на сонці. Тобто я би сказав, що нам дуже-дуже пощастило. Та навіть якщо було б важче, все одно результат є, і все одно я сказав би, що нам пощастило. Ну і плюс ще не попали під роздачу, бо по сірій зоні колона за нами, ми потім почули, що там біля них щось впало, і осколком пошкодило заднє скло машини, але, слава Богу, всі люди живі. А таке, що ми їхали, бачили міни, то просто треба бути уважним. Ну і зрозуміло, поки ти їдеш по сірій зоні, вибачте, ніхто не ходить на обочину пісять. Бо всі розуміють, що всі узбіччя заміновані. От. Ну і той, хто один бус їхав, вирішив найшвидше поїхати зустрічною смугою, йому щось там крикнуло, він зупинився, встав знову у колону і поїхав, потім ми побачили на тій смузі, де він їхав, протитанкові міни. Тобто, якби він далі так і поїхав, було б не дуже весело. Ну, побачили розбиті села, де ніхто не живе, одна корова десь прив'язана, мабуть, хтось залишився жити десь одна людина. Розбомблене господарство фермерське, там горіли ці комбайни, трактори, але там і стирчали в дорозі оці від градів,
Але результат є результат. Ми все ж таки виїхали, живі-здорові, дякуємо Богу, обставинам, Всесвіту. Ну таке.